За останній тиждень по місту Одеса захворіло 1751 особа, в тому числі 44 дитини. Одужало за останній тиждень 8052 пацієнта, в тому числі 34 дитини. За останню добу по місту Одеса захворіло 25 осіб, в тому числі 6 дітей. На теперішній час хворіє 13571 особа, з яких 80 дітей. Амбулаторно лікуються 13256 осіб, в тому числі 65 дітей. Госпіталізовано до лікарняних закладів хворих на COVID-19 з підозрою за минулий тиждень 395 пацієнтів, в тому числі 78 дітей. Станом на 20 грудня 2021 року по місту Одеса проведено двома дозами проведена вакцинація майже 434 тисячі осіб. Зараз вакцинальну кампанію по місту Одесу забезпечують 22 тимчасових стаціонарних пунктах щеплення, 12 мобільних бригад та 12 пунктів масової вакцинації, які на вихідні працюють з 9 години до 20 години, в будні дні з 9 до 18 години. Пункти масової вакцинації працюють щодня. В наявності є на сьогоднішній день вакцина CoronaVac, AstraZeneca, Pfizer, Moderna. Також проходять вакцинацію діти на сьогоднішній день 12 років. На сьогоднішній день вже провакциновано 1548 дітей. З 1 грудня по 19 грудня по місту Одеса проведена вакцинація 101 180 вакцинацій.